Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про порушення під час повторного голосування за міських голів Дніпра та Нікополя. З нами координатор громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадим Головченко. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області, має дві вищі освіти – за фахом інженер та юрист. Протягом багатьох років займається моніторингом виборчого процесу. Хобі – футбол. Вадиме, радий вітати вас у нашій студії. Ну, я знаю, що був непростий у вас і минулий день, і минула ніч, але все ж таки не можна запитати, з вашої точки зору, з точки зору загалом спостерігачів, яка була картина голосування? Чи багато було порушень? От взагалі, що можуть сказати спостерігачі, ви як координатор громадянської мережі, про вчорашній день? Ну, на відміну від першого туру, де приймало 17 кандидатів, вчора в нас уже в повторному голосуванні приймало лише 2 кандидати голосування за міського голову міста Дніпра, відповідно, 2 кандидати за міського голову міста Нікополя в нашій області Дніпропетровській. Але фактів порушення на порядок більше ми зафіксували іменно при повторному голосуванні. І майже 80% мають відношення до фактів намагання про сфотографувати виборчий бюлетень, своє волевиявлення з невідомим потім далі цілю. Можливо, виникає підозри або контрольоване голосування, або голосування з приводу, можливо, подальшого підкупу виборців. Вадиме, ну, про фотографування ми поговоримо дещо пізніше, я так думаю. Да? От ви сказали, набагато більше порушень, ніж у першому турі. Тоді голосували декілька бюлетенів, було і за міських голів, і за депутатів 4. Різних рівнів. Угу. Да, у Дніпрі 4, у Кроморозь, наприклад, 5, наскільки я знаю, да, декілька бюлетенів. Але такий ріст порушень, з чим ви пов'язуєте саме, скажімо, по Дніпро, по Нікополю? Ну, передусім, у нас був карантин між проміжками, між першим і другим голосуванням з моменту оголошення повторного голосування. Посилення його теж. Да, да, да. І практично його кандидати намагались дотримувати, щоб не бути звинуваченим у підвищенні рівні захворюваності виборців. І вся агітація вже зосереджена була в соціальних мережах, телебаченні місцевому і так далі. І фактично кандидати намагались по максимуму використати Ютуб, Фейсбук, телеграм-канали, донесення інформації, в тому числі самі проводили відеоролики власні і тому подібне, меседжери. Крім цього, було масово меседжери з приводу розповсюдження на обох кандидатів недостовірної інформації, різних брудних, там, їхню попередню біографічних даних з попереднього їхнього життя. І, відповідно, за останній тиждень, відповідно, з попередньої п'ятниці-суботи, почалось масове публічне рекламування в соціальних створення груп, соціальні сторінки, Фейсбук, телеграм-канали, вайбер-групи з приводу можливо під заробітку в день виборів можливості проголосувати за одного з кандидатів і так далі, який буде повідомлено меседжером, там повідомленням відповідно в день голосування. День голосування, і так. Це вже те, що організатори не ховалися, як раніше там намагалися по довіреним лише особам, сітки будували і так далі, а придали цьому масової рекламної кампанії, це вже відповідна наглість. І ми очікували, ну, передусім, це, ну, мабуть, кандидати одне одного, там, 8-8.30, звинувачують одне одного, там, опонента виставлять прізвище, відповідно, що фальсифікує. Але коли ми пішли виявлення фактів фотографування масово на виборчих дільницях, і це вже нас дуже насторожило, оскільки це вже може при зборі доказової бази поліції може виявитися на можливі підкупи виборців. І ми все-таки загострюємо увагу, передусім правоохоронних органів підрозділу «Кіберполіція», оскільки це в електронній мережі, і електронні сліди можна встановити, звідки, де, хто, з яких IP-адресів це було розповсюджено. І, відповідно, ми очікуємо все-таки, що буде встановлено організатора, відповідно, нахабного цього поведінки, і будуть вони покарані,
бо відповідно покарання за ці порушення буде попередженням уже на наступних виборах, що необхідно дотримуватись виборчого законодавства і взагалі поважати законодавство України, щоб виборці робили вибір лише добровільно своє, без всякого фінансового спонукання за того чи іншого кандидата. Угу. Ну, я знаю, що ви також були членом цієї вайбер-групи, вас додали це туди. Мене, без моєї згоди, мій публічний номер, який для журналістів, для коментарів, організатори додали мій номер. Слава Богу, нічого мені не писали, я не участвував, але я прослідкував, як адміністратори там спілкуються з виборцями майбутніми, відповідно, їм детальна інформація надходила, скоріш всього, про яку я не знаю, вже в особливі, бо там говорилося, ми зараз давайте перейдемо в особливе повідомлення і так далі, коли вже про якісь деталі говорилося. Але такі факти нас дуже сильно насторожують. Угу. А з вашої точки зору, виходячи з ваших слів, ви вважаєте, зрозуміло, поки що розслідування не завершене, таке інше, да, що це було все-таки централізованим? Ми не знаємо, ким воно централізовано. Одною групою, двома групами. Це повинні встановити правоохоронні органи і в кінці суд. Але суть, що нахабство дане, що воно передано публічності, і це розганялося на протязі тижня, наприклад, Viber група, вона моментально за тиждень набрала близько тільки виборців кількість до більше понад 20 тисяч на день голосування. Це по Дніпру. Так, це тільки лише по Дніпру. І це вже мене насторожує. Це дуже великий кількість виборців і тому подібне, яке могло при низькій явці, ну і сказити результати голосування. Так, пане Вадиме, от в принципі в день голосування, ну, можна було помітити навіть таку непряму агітацію, да, і в день тиші. Наскільки це серйозним порушенням? Мається на увазі фотографування? Ні, я зараз про непряму агітацію, про фотографування, знову ж таки, трохи пізніше. Ну, скажімо, білборди. Чи можна вважати якісь акції, які проводились в день голосування, непряму агітацію? Вони більш на цей раз борди були більш стриманіші. Це було зрозуміло, скоріш все, більш для персоналів, для стейкхолдерів, які це журналісти, там, політологи, громадські активісти, які за цим слідкують. А для виборців це було більш в нейтральних тонах, більш зрозуміліше. І я було дотримано певні законодавчі норми, і не можна звинуватити кандидатів в тому чи іншому з приводу зовнішньої реклами на великих площах рекламних. Пане Вадиме, ще перед тим, як перейти безпосередньо до порушень, хоча ми так трішки почали про це говорити, явка на виборах. На виборах у Дніпрі, зокрема, це було менше чверті від зареєстрованих виборців. Наскільки я знаю, по Нікополю приблизно така ж ситуація. Та ж сама ситуація. Да, по Україні трохи більше, це близько 30%. І з чим ви це пов'язуєте? Ми знаємо, що, скажімо, у першому турі була і так низька явка, це третина від зареєстрованих, зараз ще нижче. Чому так? Як шутив зранку, вчора в день голосування, може спричинити низьку явку, це хтось замовив з кандидатів сніг в Дніпрі. Один із факторів – це погодні умови, можливо. Інший факт, бо хтось був на вихідних на дачі, не хотів вже добиратися, або добирався вже пізніше, коли воно трішки питає, можливо, не пішли на виборчі дільниці. Ну, а головний фактор – це проблема всесвітня, це пандемія, яка вона спричинила низьку явку і в першому турі, а зараз тим паче, оскільки рівень захворюваності був дуже великий, хоча була дуже добре інформування в місті з приводу забезпечення виборчих ділів належними протиепідемічними засобами. Там були дезінфектори, маски, все було це, і це дуже добре. Я раді цікавості, наскільки воно є фактично, і відповідне інформування є на виборчих дільницях. Переконався, що вони були в наявності. Угу. Так, пане Вадиме, ще такий момент. У деяких ЗМІ, я так сьогодні листав стрічку, можна зустріти такі повідомлення з посиланням на опору, що саме в Дніпрі була найбільша кількість порушень. Чи відповідає це дійсності? Якщо за фотографування з 11 міст, то було зафіксовано взагалі, які вчора були повторне голосування, 40 фотографувань, то 30 фактів це відноситься до міста Дніпра. Так, пане Вадиме, ви вже декілька разів згадали про фотографування, давайте все-таки про нього поговоримо більш докладно. Дивіться, от наскільки я знаю, перед першим туром я спілкувався, зокрема, з представниками поліції, з деякими громадськими активістами. В принципі, вони говорили, що
сам факт фотографування не є порушенням. От чи відповідає це дійсності? І от якщо мене, скажімо, за руку хапає там спостерігач, чи ще хтось там, хто присутній на виборчій дільниці, і каже, що він фотографував, чи не порушує людина та, яка мене хапає, скажімо, да, сама таємницю голосування? От ваша позиція як спостерігача і з точки зору права хотілося б почути. Я б хотів би повідомити, відповідно, да, дійсно, коли фотографують пустий бюлетень, будь ласка, коли, як вони отримують, як вони йдуть до кабінки голосування, може з ним робити селфі з пустим виборчим бюлетенем. І відповідно, коли вже бюлетень знаходиться в скриньці для голосування, як він там лежить, за кого там галочка, це теж можна вже фотографувати, або коли під час підрахунку голосів. З моменту, коли виборець робить відмітку, приймає рішення, за кого він голосує, відповідно, і до моменту його вкидання, поки він не потрапить в виборчий бюлетень, в скриньці для голосування є таємничість. Анонімність за когось, щоб на виборця не було тиск, не було, щоб це було добровільне волевиявлення, усвідомлене і тому подібне. І відповідно, коли виборець робить фотографування, за кого він зробив вибір, сам факт не є порушенням, але факт, можливо, є, зразу викликає можливе правопорушення з моменту розголошення, за кого він і можливого підозру підкупу даного виборця за того чи іншого кандидата. І відповідно цей факт повинна встановити поліція під час попередніх слідчих дій, отримання пояснень відповідно і так далі. Дійсно, за руку ніхто не має вас права хапати відповідно з моменту. Але зупинити, привернути увагу про даний факт, що можливо може трапитись правопорушення, необхідно всім членам комісії, спостерігачам, розголошенням, бо це викликає відразу ж підозру. І поліція повинна зразу ж опитати. Якщо виборець говорить, надає інформацію, що так і так, вибачте, я помилився, але мене той та чи інша попросили проголосувати за винагороду, тут вже встановлюється певний факт, і відповідно вже далі продовжуються відповідно слідчі дії. Кримінальне провадження, напевно. Так, так, це. Так. Пане Вадиме, от я навіть про ситуацію, яку я вчора безпосередньо спостерігав на виборчій дільниці. Да? Жінка сфотографувала, ну не знаю, ми не бачили, фотографувала вона чи ні, може хтось там почув якийсь звук чи щось таке інше. Вона вийшла з кабінки, спостерігач, я не знаю, ну людина представлялись спостерігачем, казала, покажіть свій телефон, що ви там фотографували, що ви робили. Ця людина, яка робила такі дії, чи є вона порушником? Якщо вона показала і сказала, чого вона проголосувала, так чи ні? Ні, я маю на увазі оця людина, яка підходила до жінки. Да? Ну, чи вона є порушником за те, що вимагає? Так, да, показати телефон. Ну, потім поліція підійшла, будь-хто почала може, розбиратись. Будь-хто може, либо що, до вас звертатися з якоюсь пропозиціями. Ні, це зрозуміло. Да, але сам моє право показувати, да, чи ні. Так, да, да, це да. Дуже, да. І попередньо вона, але цей виборець, якого виникла підозра, може звернутися до правоохоронних органів, які повинні в тому числі з'ясувати, бо відбуло звернення будь-якого виборця або члена комісії, і вони повинні провести опитування, бо є вже підозрювана особа, кого підозрюють можливого підкупу виборців або розголошення таємничості голосування. І під час пояснення вже встановлюється, чи був відповідний факт, можливо, встановлю далі для подальших слідчих дій, чи ні. І вже далі справа передається вже слідчим. Да, і, до речі, продовжуючи цю ситуацію, потім там, ну, підійшли журналісти, багато журналістів було, оскільки там один з кандидатів на посаду міського голови голосував. Підійшла поліція, яка показала, що так робити не можна, але сказали, опускайте бюлетень у скриньку і далі продовжимо. Дуже правильно. Все правильно, да? Бо тут правопорушення, можливо, одне, не повинно тягнути правопорушення інше. Бо все-таки головніше, то кожен виборець має право голосу, конституційне право, яке ніхто не може позбавити. Якщо б забрали цей бюлетень, а там була відмітка за якогось кандидата, по-перше, відбулося розголошення за якого кандидата, таємничість, і не з його доброї волі самого виборця. По-друге, можливо, якщо не потрапив в скриньку для таємного голосування, там уже позбавлення права голосу. І відповідно наступає кримінальна відповідальність за позбавлення права. Хто це був? Голова комісії чи поліцейський? Хто цього права мав позбавити? А ніхто не має права позбавити. Та людина, якщо встановила правопорушення, далі вони за фактом розголошення таємничості голосування проводять інші слідчі дії, але право голосу в нього не забирають.
Так, пане Вадиме, коли говорять про порушення, я хочу більш таке загальне питання задати. Часто говорять про такі речі, як сітки, як каруселі. От для наших глядачів, що це взагалі таке? Ну, в нас виникли по деяких дільницях, що дійсно, можливо, були сітки каруселі. Поясню чому. Бо були деякі листівки, які були оформлені на тотожні ж бюлетні, і були вкинуті під час голосування в скриньки, а реальні бюлетні, я підозрюю, що були винесені за межі виборчої дільниці. І відповідно, я перепрошую. Так, будь ласка, у вас, я ж сказав, да. Був важкий день, важка да. Ніч, так і все. Відповідно, це вже, коли передача бюлетні десь за порогом в автобусі якомусь дядечки, який робить відміточку і дає гроші за винесення, слідуючому виборцю там дає уже заповнений, а той отримає новий, в кабінки міняє курточки просто місцями виносить, заповнений вкинув, і так, а свій пустий виносить, це вже карусель. Тобто вже достатньо, щоб організувати її, достатньо винести одного бюлетеня. І вже буде спотворення виборчих результатів. І за що, відповідно, необхідно, для цього є і спостерігачі, які повинні слідкувати, і члени комісії, які сидять на кожних за кожною виборчою адресою подвоє, щоб контролювати одне одного і дійсно довіряти результатам голосування волевиявленням виборців. Бо оскільки виборець, коли приходить на виборчу дільницю, його повинно відповідно лише по паспорту громадянина України встановити прізвище, ім'я, по батькові, фотографії, ідентифікація його обличчя і відповідно наявність його списку виборців. Відповідно, він це є право в нього отримане виборчі бюлетені. Якщо такого не відбулося, бо вчора були намагання проголосувати по додатку «Дія», що не відповідно до виборчого кодексу не передбачено. Це тобто ви маєте на увазі показати паспорт, так? В електронному вигляді на телефоні не передбачено, відповідно, лише паспорт у вигляді книжечки або ID-карточки громадянина України. Це є підстави для отримання виборчого бюлетня. На жаль, не все в законодавстві ще враховано ці моменти. Слідуючий момент, були намагання отримати виборчий бюлетень по закордонному виборчому паспорту, але, слава Богу, комісія вчасно і не видала. А якщо враховувати ще попередній досвід, що були члени ТВК в місті, пам'ятаю, Кам'янську, коли перевіряли, взяла паспорт подруги, і їй член комісії, не перевіряючи ідентифікацію по фотографії та чи інша особа, нам перевірила лише по паспорту, що є в списку виборців, надала бил. Це і відповідно піднявся скандал, оскільки людина сказала, що а ви певні, що це я та, що в паспорті? І відповідно це могло б спричинити відповідне порушення. І таких фактів треба члени комісії, щоб були проявляли дотримання певних процедурних норм виборчого законодавства. І це б вже один із факторів довіри до виборчого процесу і процесу голосування. Я хочу сказати, що фактів члени комісії слабкої правової бізнесу вчора було дуже велике, ми фіксували. Відповідно, що може глоб призвести і в тому числі до кримінальної відповідальності. Ну, наприклад, вчора в 10:20 було підписання протоколу під час голосування членами комісії пустого про підсумки голосування. Тобто 10:20 – це ранок, так? Ранок, так, да, да, перша половина дня. Про підсумки, які складаються на вечірньому засіданні після перерахунку, відповідно. І тоді лише заноситься в протокол і підписується членами комісії. Тут мог зловживання зробити будь-хто із членів комісії, поставивши відповідно недостовірну інформацію про перемогу того чи іншого кандидата потрібного. І потім, а є підпис, є доказ, що фактично це належний документ оформлений. І за це передбачається кримінальна відповідальність. І люди, члени комісії, по незнанню, скоріше всього, допустили це, але це грубе кримінальне правопорушення. І тут важливо, щоб повинні були партії, кандидати організувати навчання для членів комісії, територіальні виборчі комісії, щоб відповідно дотримання було виборчих процедур, які б не мали такі наслідки, вроді простий момент, але має дуже сумнівні наслідки. І таких фактів було дуже багато, в тому числі, коли ви навели приклад з приводу бюлетенів вкинуто, було чи це правомірно. А в нас був випадок, коли спостерігач викликав поліцію, коли виборці було при підозрі фотографування, голова комісії забрала в нього бюлетень з відміткою волевиявленця. Перше, вона розголосила. Другий момент, що вона не дала цей бюлетень, не потрапив до кінця голосування в скриньку для голосування. Відповідно, не був врахований. І грубо це правопорушення, відповідно, він викликав поліцію, за що комісія
дуже збентежилась і вирішила, що цим, що він викликав поліцію на правопорушення, перешкоджає роботі комісії під час підрахунку, і вона позбавила його права присутності, проголосували неналежно оформила документи. І, відповідно, ми подали відповідно 3 заяви до правоохоронних органів, вони повинні встановити, чи було правопорушення, відповідно. І ми очікуємо, що порушник буде покараний. Так, ну я бачив цю інформацію на сайті опори. Власне, тобто ще немає результату, хто там правий, хто винуватий. Да? Так, ще, так, так. Ще йде. Пане Вадиме, от я ще хотів запитатися, от у бюлетенях зараз не за депутатів, там не за міських голів, не навіть за президента, за партії, які йдуть в парламент, немає такої графи, як проти всіх. От скажімо, мені там не подобається жоден з кандидатів, жодна з партій. Да? Я починаю там щось малювати, щось викреслювати, ну, власне, псую бюлетень. Потім кидаю у скриньку. Да? За це передбачена якась відповідальність? Чи це виключне моє дивіться, право, як я можу розпоряджати? Дивіться, псування вважається, я уточню дуже добре, вважається його зіжмакування, знищення, порвання і так далі, намагання винести. Вчора було декілька фактів, коли порвав виборець бюлетень, кинув скриньку для голосування. Інший випадок, коли піймали під час фотографування, він занервував, пошмакав і викинув в смітник його. Інший, коли там жінка за нього порвала і викинула. Тобто це вже за це тягне відповідальність адміністративну, накладені штрафи від 300 до 500 неподаткованих мінімумів відповідно громадян. Це багато, до речі. Це 17 гривень у нас неподатковані. Один неподатковий. Тобто приблизно це десь від 5-400 і більше гривень. Да, на рівному. Але дивіться, те, що ви поставили дві відмітки і так далі, це не є, це не псування виборчого. Він не дійсний, оскільки не можна встановити, за кого виборець проголосував. Але ви вже не дали механізму сфальсифікації, щоб хтось за вас, можливо, там недобросовісно використав ваше право. Угу. Да, а якщо, скажімо, навпаки ситуація, да, пустий бюлетень, напевно, такі випадки трапляються, кидають. Це теж моє право, я так розумію. Головне, да. Що це, щоб да, це зафіксували так, і його в недійсні відправляють, да, зі скриньки. Так, пан Вадим, а загалом, якщо говорити про статистику, хоча б порядок кримінальних порушень, які були... Ну, я знаю, за вчорашній день відкрито 4 кримінальні справи поліції, можливо, вже зараз там щось додається при розгляді, бо заяви розглядаються керівництвом і слідчими, відповідно, можуть збільшитися там плюс-плюс іще. От завтра ми, можливо, точніше будемо мати. Передусім це пов'язано перше з нашою заявою з приводу підпису пустих протоколів підсумки голосу завчасно. Другий момент – це з приводу ярмарок благодійності. Поліція повинна відреагувати, а потім встановити, там були, бо там надання послуг анонсувалося, і, можливо, там за селфі там надавали якісь там бутерброди і так далі. Треба встановити, чи це не проговорювали за якогось кандидата або партії, як винагорода, бо це може вже слугувати підкупом. При перевірці поліція встановлює і далі вже, чи підлягає розслідуванню, чи ні. Але на початковому етапі це підпадає під підозру. Да, ну, тобто поліція вже встановить, було це чи ні порушенням. Пане Вадиме, а взагалі, якщо говорити, наскільки сильно ви сказали, що порушень було більше, ніж у першому турі, наскільки сильно вони могли вплинути на кінцевий результат? На кінцевий результат? На вони, спотворення. На спотворення вони суттєво не могли вплинути, бо розрив між кандидатами дуже суттєвий практично. І явка при тій же ж явки, фактично викривлення, воно не можна відносити, що воно якось вплинуло на результати голосування. Відповідно, але факти такого намагання, це є кричущим. От головне, оці факти, щоб вони були дорозслідувані. Угу. А от сам підрахунок голосів, от ми говорили, що порушень більше, це мається на увазі з 8 годин до 20, я так розумію, да? Да. От на етапі підрахунку голосів, да? Наскільки швидко рахують і чи багато фактів виявили? Дуже багато, швидко рахували, на це один бюлетень, два кандидата на 3 стопочки, да? Там, з одного, другого кандидата або недійсні, або третій, четверта стопочка предмети, відповідно, комісії могли швидко з цим справитися. Але вже під час вечірнього засідання теж траплялися казуси з приводу, що деякі дільничі... Ви територіальну виборчу комісію маєте на увазі? Ні, дільничі ноу-хау, які не передбачені законодавством України, виборчим кодексом, вони вкидали на початку засідання вечірнього ще по додатковому контрольному листу велику скриньку, другу повторно, маленьку третій вже контрольний лист, відповідно, час встановлення розставили ранковий. І
виходить, що там було більше, ніж необхідно контрольних листів в цих скриньках при їх розпечатуванні, що дивовижне ноу-хау. От, було фіксація. Ну і крім цього... Це не знання, ви думаєте, чи це сумисне? Це, знаєте, головна проблема, часто члени комісії кажуть, там, що ви нам підказуєте, я вже 5 виборів пробула членом комісії або головою комісії. Я знаю, як воно робиться, як кожен. Але ж від виборів до виборів законодавство змінюється, і вже відповідальність, в тому числі зміни внесені і в адміністративний, і кримінальний кодекс. І вони пам'ятають, як було, а як потрібно в виборчому кодексі, їм ніхто, і вони самі не читають. Оце головна проблема, а ще інша проблема – це телефонне право. Я дзвонив у штаб юриста, він мені сказав, от так робить. І це вже недотримання певних законодавчих норм, вже мають свої наслідки. Один з фактів – це коли спостерігачу нашому вчора видали протокол про підсумки голосування з недостовірною інформацією. Дата видали близько 22 години, 22 листопада, а дата зазначена була, отримання, 23 листопада, тобто сьогоднішнє. Ну, є підозра, що комісія хотіла ще отримати компенсацію від територіальної виборчої комісії не тільки за день голосування від держави, а те, що передбачено і на день підрахунку, тобто 23. А це вже підпадає під кримінальну відповідальність, недостовірну інформацію. І ми будемо звертатися відповідно до поліції з доказовою базою, бо в нас навіть новість вийшла, ми сфотографували цей протокол, о 23-й годині вже випущено, як доказ цього факту, що це було вчора. І відповідно, це такі елементарні речі, там йдеться про 200 гривень, але кримінальна відповідальність Марокко більше, ніж на 200 гривень. Пане Вадиме, вже наша розмова добігає кінця, але все-таки хочу запитати, скільки є часу у комісії для встановлення результатів цих виборів? Ну, на відміну від першого туру, там було 12 днів, і ми дуже довго чекали результатів голосування, то тут законодавство встановлено до 5 днів, міська територіальна виборча комісія повинні встановити результати голосування. Але ми подивилися, що так швидко вночі працювали і територіальні виборчі комісії. Практично вже на ранок, на 12-ту годину, було вже 4 із 8 районних територіальних виборчих комісій підвели підсумки голосування по відповідних своїх округах виборчих. І ми очікуємо, що вони вже будуть сьогодні здаватися в міську виборчу комісію. І 4 ще протягом дня сьогодні, якщо переїдуть члени комісії дільничих з уточними протоколами, підведуть підсумки. І я думаю, сьогодні-завтра ми вже матимемо, скоріш всього, від міської виборчої комісії, якщо не буде затягування або яких-то судових позовів, вже встановлення результатів відповідно виборів міського голови. Так, і буквально 30 секунд. Ви згадали, що було 12 днів у першому турі, зараз це є 5 днів, але ми знаємо, скажімо, у Марганці досі йдуть суди, у Кривому Розі майже місяць рахували. Якась відповідальність за це передбачена, за недотримання? Ну, там не так, як рахували в Кривому Розі, хоча, да, повторні перерахунки там були за рішеннями судів. Ви знаєте, відповідальність несуть, коли встановлення буде факти під час розгляду або слідчих дій. Поки що, якщо не встановлено або нам невідомо, то тут уже, якщо виявлено... Поки що порушень немає. Вадим, на жаль, не лишається часу. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з координатором громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадимом Головченко. На все добре.